В Україні відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 1945 року солдати 60-ї армії 1-го Українського фронту звільнили Освенцим, нацистський концтабір на території окупованої Польщі. Це один із найбільших таборів смерті Третього рейху. Там були вбиті більше мільйона людей. У сучасній Німеччині і досі відбуваються суди над колишніми працівниками цього та інших концтаборів. Як знаходять їх і доводять провину, Тетяна Логунова розкаже. Винен. Вирок 5 років за ґратами. 2016-го за процесом у невеликому місті Детмолд стежила вся Німеччина. Через десятиліття після завершення Другої світової німецька Феміда знайшла і притягнула до відповідальності колишнього охоронця Освенцюму – нацистського табору смерті на території окупованої Польщі. На момент суду Райнгольду Ганінгу було 95 років. І він заявляв, що особисто не вбив жодного в'язня. Утім, самого лише факту служби в концтаборі – достатньо для обвинувального вироку. Підсудного звинувачують у тому, що він працював охоронцем у концентраційному таборі Освенцим з 1943 по 1944 рік. Відповідно, він сприяв масовим вбивствам, які відбувалися там в цей період. Його звинувачують у сприянні у вбивстві щонайменше 170 тисяч людей. В тюрму Ганінга не посадили. Він подав апеляцію на рішення суду і помер до її розгляду. Так само, як і Оскар Грьонінг, колишній бухгалтер Освенціуму. Його теж визнали винним і засудили до 4 років ув'язнення за сприяння у вбивстві 300 тисяч бранців концтабору. Колишні охоронці, машиністки, бухгалтери. Німецька Феміда намагається знайти і покарати людей, які були гвинтиками нацистської машини смерті – Освенцюму та інших концтаборів Третього рейху. Утім, так було не завжди. Подібні процеси і вироки стали можливими лише 15 років тому, коли юстиція кардинально змінила свій підхід до розгляду таких справ. Якщо раніше прокурорам потрібно було збирати докази особистої вини того чи іншого підозрюваного, то тепер достатньо довести лише факт роботи в концтаборі на будь-якій посаді. Феміда вважає, кожен, хто забезпечував функціонування Освенцюму та інших таборів смерті, допомагав масовому знищенню людей. Це правильно, але запізно, каже Мартін Хегер, професор кафедри кримінального права університету імені Гумбольта. Переслідування людей, які працювали в концтаборах на помічних посадах, це відносно нове явище для Німеччини. Свого часу, в 50-ті та 60-ті роки, Німеччині не вдалося притягнути до відповідальності велику рибу. Людей, які займали ключові посади в концтаборах та ухвалювали рішення. За ґрати потрапили одиниці. Ситуація змінилася лише з приходом нового покоління юристів. Вони з'ясували, що і досі живі люди, які працювали на конвоєрах смерті і не понесли за це відповідальність. Тоді і з'явилася нова трактовка. Винні усі, їх можна і треба переслідувати. Після закінчення Другої світової німці і справді не поспішали розправлятися з нацистськими злочинцями. Процеси були, але завершувалися вони здебільшого м'якими вироками. Країна міцно заплющила очі, каже професор Хегер. Але чому? Пошук винних постійно гальмували. У прокуратурі і судах, навіть у Верховному, в усіх державних інституціях працювали і колишні нацисти, і люди, які з ними співпрацювали. Вони були не зацікавлені в цьому переслідуванні. Тепер німці намагаються надолужити втрачений час. Пошук колишніх працівників концтаборів веде спеціальний центр із розслідування злочинів нацистів у Людвігсбургу. В його архівах працюють юристи, прокурори та історики. Рики збирають докази і передають їх у прокуратуру. Їх важко знайти. Більшість вже померли. Деякі втекли в Латинську Америку або живуть під іншими прізвищами. Але все одно щороку ми бачимо кілька нових процесів. І це сигнали усім. Вбивство не має терміну давності. Багаторічний керівник відомства у Людвігсбургу Єнс Ромель днями став генеральним прокурором країни. Тож пошук останніх нацистських злочинців, вочевидь, стане одним із пріоритетів його роботи. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.